Всім привіт, хто лишається з громадським. Далі ефіром ви можете скайпувати. Громадське підкреслення ТВ. У нас в студії Сергій Притула, телеведучий. Привіт. Привіт. Будемо говорити багато про що. Ну, перше, про те, що ти, так розумію, після того, тобі є чим пишатися, після того, як долучився до Фейсбуку, почав його активно використовувати в керунку допомоги українським добровольцям, армії. І так, про це постійно згадуєш. Ну, про Фейсбук ти постійно згадуєш, що я там через скільки років, як Фейсбук існує, я до нього, каже, долучився. Але найбільшу активність я бачу тепер, власне, в Фейсбуці по допомозі. Ну, я не так давно дійсно в ньому, трошечки більше, здається, ніж півроку. І, ну, ніде правди таїти, якби не ця соцмережа, я навряд чи міг би акумулювати такі там суми коштів, як вже закумульовано, для того, щоб потім перетворювати ті гроші в там необхідні якісь засоби для захисту наших хлопців або навпаки для атаки. Так, а чому, власне, ти вирішив цим зайнятися? Ну, тому що багато інших колег, ну, так, допомагають, але так, щоб системно. Я так розумію, що ти день у день збираєш. Ну, гроші надходять день в день, робити якісь закупи день в день не вдається, тому що, на жаль, той потік коштів, ну, в мене особисто пік припав десь на липень-серпень, а після, я, мабуть, не перший в цій студії, хто вам скаже, що після 5 вересня підписання Мінських угод, незрозуміло кого, незрозуміло з ким, у нас просто обвалився потік допомоги від... Ні, не такого не звучало. Ну, я скажу, з тими людьми, з якими контактую особисто я, в 5, 6, 10 разів стало менше надходити коштів, тому що хтось з телека сказав людям, що наступив мир, і люди, які так його дуже хочуть в тій державі, і хочуть в це вірити, вони в це і трошки повірили. У нас за вікном трошки інша реальність, насправді, на сьогоднішній день. Я знаю, яка там реальність на сьогоднішній день, і тому ми там з хлопцем зараз криком кричимо на всіх можливих кутках, що люди, гей, вам, ну, трошечки неправдиву інформацію донесли. І зрештою, якщо навіть подивитися випуски новин на всіх там українських каналах, всюди чітко говорять, сьогодні були обстріли, виходять якісь хлопці, які є речниками АТО, і теж кажуть, що сьогодні поранені, сьогодні загиблі. Якщо люди поранені, загиблі, обстріли, значить це не мир. Якщо миру немає, то чого всі раптом заспокоїлися? Причому я, ну, зараз, боронь Боже, не хочу образити тих людей, які постійно допомагають. Я чітко розумію, що люди вже виснажились, а до мене пишуть там люди, котрі завжди допомагали, на кажуть, Сергій, ми вже просто не можемо фінансово так допомагати в таких об'ємах, як це було раніше, тому що там в когось діти в школу пішли, в кого хтось позбувся роботи, в кого ще якась біда трапилася. Але зараз основна справа – це пробудити тих людей, котрі весь цей час там, від весни перебували в стані анабіозу. Направду, таких людей теж дуже багато, які роблять вигляд, нібито нічого не трапляється, або цей конфлікт є якимось там тамтешно місцевим, локальним, і нас це не стосується. Я повторюся просто допомогу Сергію, насправді, я це говорив уже в цій студії днями, про те, що є неприємна новина для тих, хто думає, що буде як раніше вже ніколи не буде. Це перша теза, про яку треба пам'ятати. Друга теза, що миру ніякого немає. Це те, що я не говорив, але, ну, Сергій спонукав до цього. Тому що реально те, що я чую від інших волонтерів, кажуть, що багато хто розслабився. Правда, цю дату не називали про вересень і Мінські домовленості, але говорили, що багато хто розслабився і вважають, що вже мир, вже все забезпечено і військо забезпечене, нехай воюють. Але насправді там ситуація не така проста. В цій студії вчора був наш колега Олег, який повернувся, власне, ну, Птах Метис його багато хто знає, повернувся, власне, на нетривале перебування в Київ з Дебальцевого. І він розповідав, ділився враженнями. Якщо вам цікаво, можете це відео подивитися на нашому каналі на YouTube. Він говорив про те, що виникає дисонанс поміж тим, що як живе Київ і що відбувається там. Можна сказати і про решту території України, що є певний дисонанс. У людей немає відчуття загрози. Власне, оце викликає найбільше подивування. Люди мають усвідомлювати той факт, що це відчуття безпеки і, власне, безпека, в якій вони живуть, це все відбувається завдяки тим хлопцям, які стоять на сході України і не пускають, власне, ні того сепаратизму, ні російські війська далі на захід. Відповідно, мусимо робити все для того, щоб тим хлопцям було там
якось легше трошечки перебувати, тому що умови перебування там не надто хороші, особливо коли відбуваються такі страшні речі, як, наприклад, 3 вересня в Луганській області, там табір, де стояв 8-й полк, трошки Айдару, 26-та бригада, 80-ка Львівська. Коли їхній табір велетенський, накрили смерчами росіяни, і там вигоріло все підщент. Тобто навіть вже там на той момент, вже за липень, серпень, добряче забезпечили там хлопців різноманітною і амуніцією, і оптикою, і всім, чим тільки можна. І тут раптом в один прекрасний момент це все згорає. І все приходиться робити наново. Я розумію, що всі втомлюються, але ну, треба від кожного по можливості. Як я вчора якраз робив збір в себе на каналі, в холі, там традиційно. На новому каналі. Так, я на новому каналі. Ну, ми не приховуємо, ми не кажемо, на одному каналі сказали. На одному з провідних українських телеканалів. На новому каналі. Ти це робиш, вулиця Тургенівська, 25, адреса, якщо хто хоче долучитися до ініціативи то Сергія. То наступний збір 18 листопада з 12 до 18 години. Я знову буду збирати теплі речі, харч, медикаменти і так далі. Коли приходить бабця, старша така жіночка за 70, вочевидь, вона приносить спочатку якісь трошечки печива і кілька пігулок, ну, то, що змогла. От, і вона трошечки посиділа, подивилася, що приносять інші люди, підходить і каже, то сведри теж треба. Я кажу, ну, по можливості. Вона пішла, повернулася через 2 години і принесла 3 сведра. Я не знаю, чи то її чоловіка, чи то її сина, але от вона їх запакувала в пакетика і принесла, і передала хлопцям. І, до речі, попри те, що ну, допомоги там стало від людей трошечки менше, але якщо порівнювати з тими от зустрічами з людьми, які приносять на збір якусь допомогу, гроші, ліки, харч, одяг, дуже разюча відмінність, наприклад, між червнем-липнем і вереснем-жовтнем-листопадом. Люди, котрі почали приходити і приносити цю допомогу, вони перестали плакати. І це те, що от кинулось мені останнім часом найбільше в очі, тому що раніше самому іноді доводилось піти десь в каптюрку, трошечки прорвіться, бо кожна друга жіночка, яка щось приносила, ридала і просила передати хлопцям, коли ти там їдеш туди, передай, що ми за них молимося, і то все ходило з такими запухшими очима. Зараз люди якось чи вже виплакали всі сльози, чи ще, але якась така в них злість хороша з'явилася. Ну, яка може з'являтися? Ну, в принципі, тим, хто не стежить за новинами, громадське постійно повідомляє про те, що відбувається і на Сході. Там сьогодні стрічка новин підстрівіє, ну, фактично, інформацію про підсилення окупантів на Сході. Ну, я не знаю, добрав тільки що слів якихось, думаю, бойовики, ну, звідки бойовики беруть танки, та, в такій кількості, там, бронетранспортери, гаубиці і так далі. Тобто їм навіть щедрі родичі з Росії стільки б не назбирали, не напередавали б. І сьогодні є в інтернеті, я десь бачив у Фейсбуці, там красиві епік фейл російських, навряд чи так швидко знайду, російських медіа, каналу НТВ, там, де на танку написано «Рязань». Просто, і там потім, ну, це з кадр з каналу НТВ. Судячи з того, як на подібні речі реагують мої друзі у Москві, з якими я досі підтримую контакти і переписуюсь, незважаючи на те, що вони повністю заангажовані кремлівською пропагандою, на будь-які такі речі вони завжди можуть написати, що це всього-навсього провокація недолугих українських ЗМІ, фотошоп, спеціально українська армія написала це на своєму танку і виставила це як російський. Ну, дуже тяжко їх переконувати, відверто кажучи. От я зараз знайду, я цю картинку обов'язково покажу, або мені хтось може надіслати з Ньюзруму, або з глядачів. Зазвичай це спрацьовує, надсилають одразу посилання, я покажу. Там справа в тому, що не на танку написано так на борті «Рязань», а знизу, там де дно. Ну, тобто це якщо так з боку, його не видно. Знаєш, а так от «Рязані» – це кадр каналу НТВ, що от їде танк, а російські ЗМІ кажуть, а так, а нема. Це не наш, це не наші єноти. Ну, як Майкл Щурота, знаєш. Це не наші єноти. Це ми, ну, там немає, тобто, все зафарбували, а Рязань забули. Знаєш, в мене товариш мій, з яким 33 роки товаришуємо, який мене на руках там носив в дитинстві, він зараз один з таких лютих прибічників ДНР, ЛНР, Новоросії. Прибічник? Прибічник, так. І мені дуже це важко як могло таке статися? Ну, тому що він живе в Москві все життя. А, так, і він мені пише, що «Чого ж ти мені, Сергій, не говориш о том, що в рядах
ваших карательных отрядов воюют литовцы, поляки, араби, французи і скандинави. Я кажу, Костику, ти знаєш, друже, мені відверто, коротше, все одно, хто там воює в добровольчих загонах, якщо ці люди відстоюють цілісність моєї держави, ну то розтуди їх. Я кажу, а чого ж ти не кажеш, що тисячі ваших пацанів там з калашами приходять в кордон? Він каже, це не найомники, це воїни, інтернаціоналісти і добровольці. Так що тепер відчуйте різницю. Чуєш, фотку я знайшов. Докрутився називається. Ну, чудесно. Ну, от Донецька область, анатомія дня, НТВ, Рязань. Ну, тобто там, де, ну, забули, десь воно ж... В фотошопі це сказав Баштовий, будь-хто може це написати. Ну, у нас Баштовий на все так реагує, розумієш? Я йому пишу колись, там кажу, там іде атака на Маріуполь. Відповідь філософа Андрія. Ну, я ж не можу її зупинити зі студії. Типа, не психуй. І тут теж критичне мислення. Будь-хто може там написати. Ну, дійсно, будь-хто може написати Рязань. І виставити будь-хто може на каналі НТВ. Так. Ні, він має на увазі, що фотошоп сягнув таких висот, але я думаю, що це не є фотомонтаж насправді, а ну, це притаманно росіянам, ну, принаймні, питання сьогоднішнього дня є, а що ж вибухнуло в Азовському морі в зоні відповідальності Росії? Тобто сказали, якийсь вибух біля корабля. Тобто я не здивуюся, якщо щось збиралися зробити, а воно вибухнуло. Ну, так буває в житті, якась несподіванка, там, якщо врахувати загадочну руську душу, і на авось, так що це не виключаю. Там будемо перевіряти. Сергій Мельничук сьогодні стежить за новинами. Ні, я не чув про цю новину, я просто зараз дивлюся ще раз на цей напис «Рязань» на Бетері і розумію, що від того, що ми 100-500 раз будемо констатувати, що там Рязань, що там російські військові і так далі, в принципі, дійсно, ситуація не буде мінятися. Ми своїми інформаційними потугами, українська сторона, ну, на весь світ кричимо, гей, там російська армія, всі знають, що там російська армія, ніхто нічого не робить з цього приводу. Я вчора давав 2 години інтерв'ю одному чеському журналістові, якому я, ну, в очі кажу, що, друже, він каже, що дала там от тобі от, зрозуміти там ця війна? Сказав, мені ця війна дала зрозуміти те, що, по-перше, один маленький дурік з Кремля назавжди, ну, можна не назавжди, там, але як мінімум на 4-5 поколінь вперед поховав поняття дружби між двома хорошими народами. А по-друге, це те, що віднині ми, українці, маємо зрозуміти, що, в принципі, ні на кого в цьому світі ми не повинні розраховувати, крім себе самих. Ні на Сполучені Штати Америки, ні на Євросоюзи, ні на кого більше. Слава Богу, що нам ж трохи прибалти, так тихесенько допомагають, і чуть-чуть поляки. А все решта це, ну, це просто треш. І якщо завтра цей ідіот введе війська, ніяке НАТО за нас воювати не буде. Ну, тобто, коли він нарешті скаже, ей, пацани, знімайте петлички, там ці, верніше, чіпляйте шеврони, тепер йдемо відкрито. За нас ніхто не впишеться. Тому нам, ну, ще раз кажу, треба максимально там мобілізувати допомогу на Схід, от, щоб ті всі, хто там є, і ті, хто там має бути і повернеться після ротації, щоб вони розуміли, що, ну, вони не просто так там стоять. Ну, що не просто так, це ясно. Ти їздив туди, так, на Схід? Так. Куди саме? Я традиційно їжджу в один сектор. Це Луганська область, це міста Старобільськ, Сватово, Новоайдар. Туди під Щастя, раніше на Побєду, поки її не розгромили. Там є кілька частин, підрозділів, яким я останні кілька місяців допомагаю. Тому що... Так, власне, питання у враженнях від відвідин цих країв. Твої особисті, тому дуже, що у нас багато хто їздив там. Дуже непевна ситуація по різних містах у ставленні до української армії. Якщо, наприклад, в Старобільську місцеве населення в основній своїй масі, наскільки я розумію, підтримує українських вояків і мамою рідною просить, щоб тільки не йдіть звідси, бо нам ті ЛНР тут не роблять якоїсь біди, то, наприклад, в Новоайдарі, ну, мені так здалося, що ситуація полярно інакша. Ну, принаймні, то, як жіночки клянуть українську армію, в голос я особисто. Ну, є й такі.
Я знаю, що є таке. У нас на відео це зафіксовано. Так. Немає нічого. Клянуть. Тобто, клянуть, так. І... Ну, вони кажуть, що хочемо, щоб хтось приніс нам мир на цю землю. Так. І є, наприклад, там, я не буду називати конкретну частину, є такі речі, які мені дуже не подобаються. Командир для своїх бійців має бути батьком, а не пускати якісь речі на самотек. В одного дуже великого підрозділу Збройних сил України під час артобстрілу згоріли всі документи солдатів. Ну, тобто, це такий підрозділ, що вони не ходять з паспортами там, і гаманцями. От, згоріли все. І хлопцям видали такі писульки, що цим засвідчуємо, що Іванов Іван Іванович є дійсно Івановим Іваном Івановичем, а всі його документи згоріли в вогні, печатка, підпис. Хлопці з цими бумагами пішли в місцеву філію одного з комерційних банків України, щоб взяти свою зарплату. Їм, звичайно, пояснили, що з цими папірцями вони можуть піти геть зовсім інше місце, а не за своєю зарплатою. І коли я приїхав до них в розташування, вони вже 2 місяці сиділи без зарплати. І один з хлопців, солдатів, підійшов і запитався, чи не знаю я якусь схему, як можна без паспорта і картки отримати зарплату. Я, чесно кажучи, ну, я не знаю, чи можна говорити такі слова у вас в ефірі, але я охренів від ситуації, тому що, направду, взяти пляшку коньяку командиру частини і зайти до керівника місцевої філії цього банку, і це питання вирішується за 15 хвилин дружніх посиділок. Слава Богу, що в мене є контакти з топ-менеджментом цього банку. Я зателефонував одній дуже хорошій розумній жінці, яка за 12 хвилин врегулювала це питання. Але, ну, чорт забирай, ну, це ж, не, знову ж таки, не повинні робити там люди, які в ряди годи заїжджають там провідати цих солдатів, привезти якусь допомогу. Це має робити та людина, котра є татом для всіх своїх хлопців, батьком, прикладом для наслідування і так далі. Ну, такі от речі трошечки гнітять. Але загалом дуже хлопці гарно тримаються і, чесно кажучи, от, є ким пишатися. Я ніколи не думав, що я стану свідком якихось історій, подій, про які я хочу, щоб писали надалі в книжках з історії України. Тому що, коли я приїхав перший раз в розташування 8-го полку, спецназ розвідки, там в основному хлопці з Хмельницької області, я привіз з собою прапори України, десятка-півтора. І привіз кілька їх прапорів спецназу. І хлопці розібрали, і один підійшов, каже, можеш мені на прапорі щось розписатися, так, щоб я собі там почепив на бетер і їздив. От. Я кажу, та давай, друже. Ну і так вони стали в рядочок, всі як горобці, і кожен підходив, ставив прапор. Я розумію, що це не гарно на прапорі писати, але за таких умов ти хлопцям не відмовиш. Я писав їм щось на прапорі. І тут підходить ще один солдат і кладе на ту дошку, на якій розписувався, теж прапор, але не такий, як я привіз. Він був якийсь пошарпаний, вицвілий, витертий, такий, ну, негарний. І я, ідіот, візьми і ляпни йому, мовляв, де ти стибрив цей прапор? На що мені всі солдати, які стояли навколо, дуже чітко пояснили, що цей солдат його не стибрив, а відбив на блокпості. М'яко так сказали теж. Да. Та, відбив на блокпост. Ну, тобто їх сєпари вибивали, вони тікали з того блокпоста, тому що тримати його вже було неможливо. Наш солдат побачив, що там залишився прапор, він взяв 2 калаша, побіг, відстрілявся, забрав прапор і приніс його в частину. І цього хлопчика ніхто не приставив до нагороди, а пан президент дає медаль за мужність своєму сину. Такі речі мені дуже не подобаються. Я зараз мама мені подзвонить за те, що я зайвий раз язик розпускаю. Але чорт забирай, ну ми вже там говорили, що... Значить, що... Чекай, я просто погано розумію, що значить, язик розпускаю. Ну, невже такі умови, коли треба видавати бажане за дійсне або вдавати якесь дійство? Ну, дуже дивно виглядав військовий парад 24 серпня, чесно. Ну, от на Хрещатику. Дехто каже, треба було. Можливо, двояка, треба. Двояка позиція. Може, і треба було, а може, і не треба було. Я не готовий судити, оскільки... Мені була важлива думка з цього питання, власне, військових, а не громадських. От. І навіть військові хлопці розділилися на 2 позиції. Одні сказали, що так, нам було приємно, що наші хлопці, наприклад, з зони АТО, пройшли по парадам.
що нам, от люди побачили, що ми такі. Інші сказали, блін, нам би цю техніку, а тут вони катаються по Києву. Ну, там справа ще в іншому. Коли міністр оборони, хто б ним не був, там зараз на прізвище не переходимо, виходить перед телекамерами все таке новеньке, ну, камуфляж новенький, все новеньке, красиво все видягнуто, ніби це конкурс краси. Або модель він на подіумі показує нове обмундирування українських солдатів. Скрипін, давай почнемо з того, що тобі дідько вгодиш. Тобто, вийшов би він обшарпаний, ти б сказав, що він показує, що він такий, як і решта, наш отой цирк, якщо ти не в окопах. А от я ж так не сказав. Але ти би так сказав. А то він вийшов, вийшов глянцевий. А що ж ти такий глянцевий ходиш? Міністр – це ж насамперед чиновник, а вже потім вояка. Тобі питання є, ставлять, я просто його пізніше поставлю, тому що воно в'яжеться мені з іншою тематикою, трошки не пізніше я її собі поставлю. Хочу нагадати, що можете скайпувати, ми це так називаємо, щоб не казати дурню, телефонуйте скайпом. Тому скайпувати – громадське підкреслення ТВ. Це наш скайп традиційний для громадського онлайн, для всіх інших проєктів, для того, щоб можна було зробити відеодзвінок, поставити питання Сергієві Притулі, скажімо, який є в студії, або будь-кому іншому, хто тут є присутній, не лише поставити питання, висловити свою думку. Це теж вітається, ми готові слухати наших глядачів цілодобово. Якби ми були біороботами, сиділи в студії цілодобово. Слухай, ну тут питання є... у суспільних оцінках того, що відбувається зараз. Ти ж, очевидно, там з багатьма людьми говориш, хоча ти ж небожитель, ти там телезірка для багатьох. Але, ну, не для мене. Нарешті ти це сказав. От, але з людьми спілкуєшся. Ну, просто я знаю твою манеру спілкування з людьми, що люди кажуть тобі. Які саме люди, і що ти маєш на увазі про мою люди, манеру звичайні. Спілкування? Я давай, про манеру спілкування. Я перепрошую, давай, ні, чекай, я розумію, я не чеча. Сарказм, ти сарказм, мене... сарказм тобі присутній, я... постійний. Так, присутній сарказм, ну якщо хтось тупить, то що мені, посміхатися йому відповідь? Я вважаю за потрібні такі речі підкреслювати. Що люди кажуть тобі, чим діляться, я кажу, ти ж з ними спілкуєшся просто так в житті, в магазині, не знаю, на базарі, на заправці. Люди питаються, Сергій, розкажіть, що там робиться і коли то все скінчиться. Та, тобто пересічний житель районного центру, наприклад, коли бачить перед собою людину з телевізора, він відверто вважає, що у нас десь є доступ трошки ближчий до інформації. А я, на жаль, не можу нічим тих людей потішити, тому що в мене таке враження, що там наверху наша влада сама поняття не має, що їй далі робити. І думаю, може воно якось само мене. От, а воно якось само не минає. Люди переживають, люди, хтось дякує, хтось питається, чого ви з концертами їздите в країні війна. О, такі теж ну, от є таке питання, ти випередив, зрозумієш, думав на потім? Ні, не виходить. Сергій зайнявся вплотною волонтерською роботою, але недавно об'явив у гастрольному графіку своєї юмористичного шоу по Западній Україні. Деньги з цих концертів теж підуть на благотворительність в зону АТО або виручка від проданих білетів на нову тачку, наприклад. Ага, знаєте, якби ви знали там рівень наших заробітків, то ця нова тачка, шкода, вже Таврій перестали випускати. Друзі, дивіться, з грудня минулого року кошти, які в мене залишаються після виплати заробітної плати людям, які в мене працюють, і виплати грошей підрядникам, світло, звук, оренду залу і так далі, те, що в мене залишається, я складаю і теж витрачаю на закупки необхідних там речей для бійців в зоні АТО. Саме тому я катаюся з концертами з чистою душою, тому що таким чином я вбиваю одразу три зайці. По-перше, часи нелегкі з концертами останнім часом було не надто добре, а в мене є колектив, в який треба годувати, тому що у всіх є жінки і діти. І хлопці все одно мають якусь копійку в цей нелегкий час, коли нібито не смішно. По-друге, я навіть там не заробляючи, грубо кажучи, на шоу, все одно отримую свою дозу задоволення, тому що оплески і забитий концертний зал – це такий наркотик, з якого дуже тяжко злізти. По-третє, завдяки тому, що ці кошти, які залишаються, я акумулюю, використовую на потреби АТО, я кажу, що ті люди, які прийшли до нас на концерт, фактично, навіть якщо він там раніше ніколи не допомагав, він вже пасивно долучився до допомоги на АТО. І четвертий ще нюанс – це те, що якщо люди будуть тільки тим займатися, що постійно сидіти в інформаційному потоці і більше ні на що не відволікатися, можна збожеволіти. Ми даємо людям альтернативу хоча б там дві годинки
на кілька місяців відволіктись від біди, трошечки зняти стрес з голови, відсміятися, почути, що за ваші гроші ми завтра купимо там 15-20 шоломів, і після того продовжити жити далі. Тому їжджу я з концертами абсолютно спокійно і тішуся, що вони є. І повірте, ми завжди моніторимо ситуацію перед тим, як зайти в те чи інше місто. І в мене цього року неодноразово концерти зривалися, хоча були всі сприятливі умови. Але, наприклад, ми там вирішили зробити концерти в Бродах, а за два тижні до концерту туди привозять 5 хлопців вертольотчиків в цинкових трунах. Само собою, що ми не будемо виступати в цьому місці, тому що це неможливо, тому що народ в заціпенінні і їм через навіть пару тижнів буде глибоко не до видовищ. 4 місяці цього року ми не працювали з моїм шоу в принципі. Починаючи з січня місяця, у нас був тільки один концерт, потім лютий впусту, березень впусту, квітень впусту, тому що після розстрілів на Майдані люди були в такій ямі, з якої їм треба було дуже довго вилазити емоційні. Слава Богу, що прийшла Пасха, світле свято. Після того люди трошечки так почали відходити. Я на свій страх, ризик після Пасхи зробив 2 концерти в Львові. Коли я побачив, що в залі стоять доставні ряди, я зрозумів, що люди трошечки спрагли за нормальним життям, і вони хочуть хоч іноді трошечки розвантажувати голову. Тому вважаю, навпаки, що зараз артист має йти до людей максимально там близько на відстань витягнутої руки. І як в той бік, так і в той бік. Ясно. Слухай, тобі не здається, що те, що ви робите, допомога, це латання дірок. Я просто в цілому картини реально не бачу. От як держава піклується про забезпечення військ, там є така бравада, що у нас вже 3 лінії оборони вибудували, там графіку якусь намалювали, якісь фотографії є. Я, відверто кажучи, не вірю в це. От ці 3 лінії оборони, що від... Я не знаю, від особисто не бачу. Ти просто ти стрічки не дивишся, та інформаційні. Просто ми цим живемо. Я можу проспати, знаєш, тому що ми їдемо, наприклад, туди один за кермом, назад інший за кермом, і іноді так, щоб зберегти сили, трошечки треба кимарнути. Не бачу ніяких ліній оборони, на рахунок того, що там волонтери латають дірки. Мені якось байдуже, як це буде оцінено, там, при всій повазі до Романа Скрипіна, як Роман Скрипін це оцінює, чи як хтось інший це оцінює. Добре, давайте тако складемо руки, сядемо і скажемо, хай держава сама все робить. Ні. Питання в тому, щоб мати, наша задача тут, щоб мати об'єктивну картинку, подаючи, тому що там, знаєш, як від крайності в крайності, як від паніки, то до бравади, що там ми зараз їм там накастеляємо, з цим виженемо, як було, коли карта ото зменшувалася, знаєш, влітку, все, там, справу зроблено, тепер ми маємо зовсім іншу картину. Так і з іншого боку, що паніка, все, там москалі наступають, там таке в Фейсбуці читаєш, все, завтра вони дійдуть, вже треба ховатися, ховайся в жито, все, нема, життя нема і так далі. А тут питання, що ви мені показуєте, не можу зрозуміти, якась міміка. Сергій може підключитися полозом, взяти стілець, як це робиться, я не знаю, про що говорити, це його верстка. Давайте ви пишіть вайбер і верстку, або не робимо маніпуляції руками. Так, це таке в нас спілкування. Тобі подобається? Я просто вже відвик від подібного живого, абсолютно такого спілкування, нецензурованого. Дуже гарна атмосфера. Так, а що ж тут цензурувати? Просто коли показують тобі щось жестами, ти не можеш зрозуміти що, і ти думаєш, що мені робити. От, то є інша просто об'єктивна картинка, яку намагаємося склеїти. І чи виправдано це латання дірок де-факто там добровольцями? Чи є реально можуть бути паралельні процеси, що держава забезпечує, і так само волонтери забезпечують добровольців? Чи це є паралельні процеси, чи це послуга з боку людей, а держава сидить, нічого не робить? Ні, це очевидно паралельні процеси, тому що сказати, що держава нічого не робить, це так само абсолютно неправда. Тому що давайте все-таки не забувати, що держава модернізує танкову техніку, держава її заправляє, держава забезпечує зброєю, держава щось робить. Можливо, я просто не завжди бачу, що, але я вірю, переконаний і знаю, що вона щось робить. Які там об'єми і масштаби, мені це не зрозуміло і, відверто кажучи, іноді навіть не зовсім цікаво. Тому що для того, щоб зараз почати на паралельних курсах, так, сьогодні зранку до обіду я допомагаю армії,
Після обіду до вечора я контролюю, що там робить Міністерство оборони, а ще ввечері я займаюся ще якоюсь бідою. Здоров. Це редактор Сергій Мельничук. Це вже треба ставати там народним депутатом, а я на це не маю ні часу, ні бажання. Підсів, щоб ми перервалися в нашій розмові, тому що там має статися або скайп, або телефонний дзвінок. Кому він ліпше знає, каже. Микола Полозов. Ніколай Полозов, адвокат Надії Савченко. Стосовно справи, сьогодні ж було чергове засідання у справі Надії Савченко. Власне, подробиці будемо дізнаватися в Ніколай. Ніколай, добрий день. Вечір. Здравствуйте. Ой, вечір, прошу прощення. Скажіть, будь ласка, як сьогодні пройшло судебне засідання, очередное, о чому взагалі говорили, що произошло? Да, сегодня в Басманном суде было судебное заседание по нашей жалобе на постановление следствия о назначении стационарной психолого-психиатрической экспертизы. Заседание происходило вопреки нашему ходатайству и заявлению самой Надежды Савченко, которая была доставлена в суд в закрытом режиме. Мы просили суд провести заседание в открытом режиме для того, чтобы все присутствующие прессы могли следить за ходом этого процесса. Суд нам, к сожалению, отказал, равно как и отказал в удовлетворении нашей жалобы, посчитав, что те доводы, которые изложил следователь, достаточны для того, чтобы было необходимым проводить эту стационарную экспертизу именно в таком режиме. Он удовлетворил, соответственно, постановление следователя, несмотря на то, что там содержатся чудовищные не юридические, не правовые формулировки. Следствие указывает в качестве места совершения преступления некую Луганскую Народную Республику, которая не является объектом, субъектом международного права. И с таким же успехом он мог назвать любую вымышленную страну, указав на то, что Надежда Савченко там якобы совершала какие-то преступления. Кроме того, суд Басманный закрепил такую формулировку из пропагандистских клише, как «карательный батальон Айдар». В ходе суда мы спрашивали у следователя, что такое Луганская Народная Республика, что такое карательный батальон «Айдар». Однако следователь нам пояснить это не мог, терялся в своих ответах. Я думаю, именно по этой причине, чтобы избежать такого позорища, суд проводился в закрытом режиме. Вот, собственно, такое вот заседание у нас прошло. Замечательные формулировки, должен отметить. Скажите, пожалуйста, какие будут следующие шаги защиты по поводу, ну, в деле Надежды Савченко, в частности? Да, что касается дальнейших шагов, конкретно данное постановление суда сегодняшнего Басманного мы будем обжаловать в следующую инстанцию, в апелляционную, это Московский городской суд. Туда мы направим жалобу. И фактически отфиксируем все эти нарушения процессуальные для последующей подачи в Европейский суд по правам человека, то есть тот суд, который не находится в прямой зависимости от политической воли российских властей, как все суды на территории Российской Федерации. Там, я думаю, будет дана надлежащая оценка всем вот этим художествам следователя. Кроме того, у нас в ближайшее время должно состояться в Московском городском суде рассмотрение нашей жалобы на продление меры пресечения Надежды Савченко. Я напомню, что следствие продлили до 13 февраля. На этот же срок ей продлили меру пресечения. На этом наши действия не ограничиваются. Мы планируем привнести к материалам дела новые доказательства непричастности Надежды Савченко к гибели журналистов Корнелюка и Волошина и ряд других процессуальных действий, о которых, в принципе, скоро все узнают. Позвольте спросить, Николай, какова вероятность того, что Российская Федерация, правительство и судебная система будут выполнять решение Европейского суда? Я думаю, что здесь даже речь не столько идет о Европейском суде, поскольку процедуры Европейского суда достаточно длительные. И я надеюсь, что к моменту, когда дело дойдет до рассмотрения Европейским судом по существу, Надежда Савченко уже будет у себя на родине. Ситуация несколько иная. В настоящее время мы сейчас работаем достаточно плотно над подготовкой окончательных документов для того, чтобы Надежда Савченко могла вступить в полномочия народного депутата Верховной Рады. И, кроме того, мы готовим серьезный пакет документов для делегирования Надежды Савченко в Парламентскую ассамблею Совета Европы, что позволит ей приобрести международный дипломатический иммунитет. И при таких обстоятельствах Российской Федерации поддерживать Надежду Савченко в статусе международного дипломатического, в статусе международного иммунитета
будет невозможно без, скажем так, глубокого политического международного кризиса. Вот. А все эти обстоятельства по своей совокупности должны привести к тому, что при принятии решения политического о выдаче Надежды Савченко, это решение будет принято как можно скорее, и я надеюсь, что все-таки она окажется на родине. Хорошо, Николай, спасибо вам большое за то, что держите нас в курсе и за то, что отстаиваете позицию нашей летчицы. Спасибо, всего доброго. Наглядачам нагадаю, Николай Полозов, адвокат Надії Савченко, на прямому телефонному зв'язку був зі студією з Москви, розповідав про останнє судове засідання в справі Савченко. Ну, в мене все, я пішов. Ти пішов, в принципі, ти міг звідти включатися, у вас там, якщо ти міг би не вставати звідти. Тобто ти пропонуєш той колгосп показувати? Це не колгосп. Якщо це колгосп, я перепрошую. Якщо люди про то, зараз ти там самі дівчата. Я перепрошую, це квітник. Сергій, квітник. Ну я пішов у квітник. То йди. А ви тут пацани сидіть. Сергій Мельничук здійснив своє карколомне і фантастичне телефонне включення. Це ми так жартуємо, насправді інформація важлива про Надію Савченко. Натомість є ще одне питання від глядачів, прямо тут, у Viber пишуть. Многие публичные люди, да не только, продают свою профессию ради депутатского мандата. У кого-то гастрольная деятельность на нуле, а некоторым журналистам и вовсе не хватает 6500 в месяц, дабы прожить. Променял ли бы профессию телеведущего ради мандата? Я не зовсім погоджуюся з формулюванням «приміняв би». Ну, що значить «приміняв би професію ведучого на мандат депутата»? Мандат депутата того чи іншого рівня, законодавчої там, влади, якщо це Верховна Рада, це не зовсім є елемент для обміну чи якогось там торгу. Я глибоко переконаний, що рано чи пізно, можливо, через кілька каденцій, все одно у нас в парламенті зберуться правильні толкові бюрократи, чиновники, які прийдуть туди не тому, що там буде можливість здобути собі якісь преференції і дорватися до якогось корита. Я волів би там бачити багато людей, для яких би це був new challenge, щоб це був для них виклик. Mm-hmm. Мені здається, що в цій країні до стобіса толкових фахівців в юриспруденції, в інших галузях, які, досягнувши успіху в своїй царині того, чим вони там займаються 15, 20, 25 років, сказали, а тепер мені цікаво, я багатий чоловік, в мене є там вілли, хати, ще що-небудь. Ну, давай я спробую щось зробити, може, для інших людей. Просто у нас раніше так не було прийнято. У нас... Так не є зараз. Я тобі зараз розчарування, можливо, такий шмат відріжу. У нас є програма «Нова Рада», виходить з 15 до 16. Туди приходять новообрані депутати. Я знаю, що так не є, але так має бути і так буде. Тому що ну, рано чи пізно, ну, не може це все тривати вічно. Ну, воно має в якийсь момент помінятися. Я просто дуже би не хотів, щоб це помінялося по тому сценарію, якого я, наприклад, дуже сильно боюся. Тому що якщо чинна влада, яка в нас зараз є, не перестане наступати на граблі своїх попередників, а вони роблять це зараз на кожному кроці, починаючи з заходом сина президента в парламент, закінчуючи вуглем, яке купив Продан в Південній Африці. Сорі, а де він його мав купити? За такі бабки він міг... За які 82 долари? Ну, є всякі різні інші нюанси. Наскільки я знаю, там зараз йде якась справа, допити і тому подібне. Ну, слідство покаже. Можна було десь купити чи не можна. Ти так критикуєш, а де купити вугілля? Я не фахівець, де купляти вугілля. Я розумію, що якщо людину викликають Генеральну прокуратуру давати свідчення з приводу того, чи не було там якихось зловживань, значить немає диму без вогню. От. Не хотілося б, щоб знаєш, якісь там чергові вишки Бойка всплили. От. І незабаром буде новий виток людського гніву, бо ось на носі дата побиття студентів на Майдані. Минув рік. Чинна влада має всі важелі, щоб притягнути до відповідальності людей, котрі так чи інакше стояли за цими злочинами. Якщо ви за рік часу не примудрилися притягнути до відповідальності, давайте говорити так. Або у вас немає фахових кадрів,
у правоохоронних органах, які мали провести об'єктивне розслідування, або це там якась ваша політична воля спустити це все на гальму. А час дуже швидко минає, і незабаром буде річниця по Жизнєвському, буде річниця по Нігояну, буде річниця найперше по буде річниця, річниця 21 число, як було скасовано підписання угоди про асоціацію, буде 22 число, це початок ефіру громадського телебачення. Ну, власне, за що мова? Тобто, так. І люди будуть питатися, друзі, ми вам, от все, ви казали, стояли на Майдані, що дайте нам владу, ми їх всіх, ну, таке, знаєш, ідіотське дежавю з бандитам тюрми. 10 років минуло, у нас знову нам сказали, бандитам тюрми, курча мать, ви хоч кого-небудь посадили? Я взагалі добра людина, я хочу, щоб всі жили мирно, трималися за руки і водили хороводи. Але якщо ви щось обіцяєте, робіть, ну не можна більше розчаровувати цих людей. У цих людей зараз з'явилися тисячі автоматів на руках. Це дуже страшно, хоча я і посміхаюся зараз. Не кричи на мене, як я ти не кричу, у мене було питання стосовно цього, що... Ну, ти знаєш заяву прокурора Києва, та, про те, що добровольчі батальйони, зокрема Айдар, несуть загрозу. Так. Спокою, ти кажеш, що та, тисячі автоматів на руках, це правда. Ніхто не сперечається, але от, фобія влади в тому, що ці люди можуть раптом розвернутися і піти відстоювати свої права в Київ, але вони не приховують, вони кажуть, ми спочатку війну закінчимо, потім підемо розбиратися. Тому їх зараз, мабуть, потихеньку будуть, як це зараз з Азовом зробили, так? Їх будуть потихеньку заводити в Нацгвардію чи ще куди-небудь. Якщо я не помиляюся, Азов сьогодні чи вчора підписав Аваков про те, що все, це вже Нацгвардія. Та нехай, але ну, те, що всередині в людей, воно ж не міняється. Розумієш, можна їх завести в Нацгвардію, в армію і так далі, але у людей є спрагле відчуття, ну, скажімо так, справедливості і... Роман, я з тобою погоджую, що є почуття справедливості, але ось дивись, є, наприклад, якийсь добровольчий батальйон з своїм ватажком. Спочатку цей ватажок йде в Верховну Раду, залишаються там якісь люди, але він вже не на місці, він не контролює процес. Після того цих людей заводять в якусь силову структуру. І це дуже сильно міняє правила поведінки і гри, навіть всередині цього батальйону. Тому що туди вводяться інші люди. Ти про Білецького зараз говориш, наскільки я в принципі говорю. Ну, Азов – це Білецький. Ну, чекай, він не єдиний такий. У нас зараз комбатів пів Верховної Ради. Заводиться туди ще кілька кадрових управлінців там, того самого Міністерства внутрішніх справ чи ще чого-небудь. Після цього цих людей по кусочках, по системі, там, той самий Нацгвардії, десь розсилають по інших підрозділах. Пропадає ядро, та, стержні, які тримали навколо себе там, кілька сот тих людей ідейних, і потім ті люди вже вони так потихеньку розсіюються, менжуються, і вже їм трохи не до того. Ну, мені здається, що там зверху хтось дуже правильно нівелює ризики, пов'язані з добровольчими батальйонами. Хтось зверху, цікаво, хто там хтось цей? Хтось. Я не знаю, мама сказала, щоб я не говорив ніяких прізвищ. Іван Іванович хтось чи як? У нас тут був свій чарівний хтось, коли таке звернення на загал, хтось приберіть сміття. Ну, ти розумієш, що відбувається. Ну, хтось – це ніхто. Ну, правильно. Так, ну, саме тому я завжди казав, що Петро Олексійович Порошенко не в останню чергу виграв президентські вибори, тому що, на відміну від цього триголового опозиційного козарлюги в складі Тягнебока, Яценюка і Турчинова, і Кличка, ну, ж вони виходили втрьох і казали, ми прийняли домовленості, ми вирішили, ми делегували. А Порошенко вернеться з Страсбурга і каже, я зустрічався з Ван Ромпеєм. Мені особисто пообіцяв хтось. Я сижу думаю, боже, який молодець. Бере на себе відповідальність. А ті кажуть, ми. Ну, хто ви? Ми – це ніхто. Скажи, я. Він. Ну, є ще той. Один приклад. Володя Парасюк, який вийшов на сцену, тепер обраний народним депутатом. Наприклад. Ну, бачиш, все. Життя вдалося. Ти вважаєш, що життя вдалося. Ну, просто твоє ставлення до... карколомної кар'єри такої. Мажоритарний округ, не список. Ні, ну, направду, я так там перепитувався трошки по людях, казали, що він дуже гарно проводив свою компанію, він не тратив гроші на білборди і так далі, він ходив від хати до хати, спілкувався з людьми. Якщо люди йому повірили, значить, у нього є величезний мандат довіри. А якщо він її не виправдає, ну,
значить, люди обрали не того. Якщо ж вибрав дає, значить, люди не помилилися. В Україні відсутня система відкликання депутата з мажоритарного округу, і це найбільша проблема. Була, є, і я так розумію, буде, тому що ніхто правила гри міняти не хоче, це нікому не потрібно. Ще одне є питання, воно не стосується, ні, воно стосується побіжно, напевно, тих подій, які відбуваються на Сході. Війни, так от перемикаючі канали, я цю тему так би назвав, перемикаєш там, новий вмикав я, там, оп, там у вас хто зверху. Там ви га-га-гі-гі-гі-гі-гі-гі-гі, там і росіяни там беруть участь, ці з Comedy Club Woman, та, дівчата і так далі. Наскільки доцільно, я вже мовчу про такі абсолютно ідіотські враження від перегляду ТРК «Україна» і проєкту «Хочу до Меладзе», якщо так потрапити. Я, там, на жаль, не бачив, тому не готовий спілкуватися. Там Вєрнік, Вєрнік ведучий. Ну, це в Москві зроблене шоу. І там всі, там вся ця московська шоу-бізнесова когорта, дякую за підказку, сидить, вони там щось оцінюють, ці співають. Ну, Вєрнік, якщо помре, то його зуби все одно далі вестимуть корпоративи. Корпоративи його зуби вестимуть, розумієш? Але я хочу запитати, наскільки це доречно от зараз. Скажи, будь ласка, громадське ТБ, громадське телебачення, чим ви займаєтесь? Ну, от принцип роботи ви тобі місію викласти красиво презентацію. Ви інформаційний канал. Різний. Ну, різний. Мультики я вас не бачив. Були. Просто мало, знаєш, хто віддає права на трансляцію, були мультики українські. Ви займаєтесь подачою інформацією, в тому числі аналітикою і так далі. Комунікаційний майданчик. Так, комунікаційний майданчик. Ви даєте людям платформу, з якою вони можуть говорити. Формат, наприклад, каналу, на якому працюю я, називається «Новий канал», а це розважальний канал. Я пам'ятаю. Так, ти пам'ятаєш, що ти на ньому працював? Так. І якщо ми будемо говорити, що на часі, а що не на часі, показувати по телевізору, то давайте закриємо до чортової матері канал М1, М2, бо вони там кліпи дуже веселі показують, там Настя Кам'янських, там тиш-тиш. Давайте закриємо новий канал, тому що там показують Вороніних. Ні, давайте закриємо канал Тоніс, тому що там вночі показують дівчата, які, знаєш, це називається, вправи приборкання фалоімітатора з написом в куточку «Єдина країна». Ну, таке теж відбувається. Я думаю, що надпис не можна забирати, тому що ставлення до подібних картинок по всій країні є єдиним і нероздільним. От, тому, все-таки, говорячи мовою більш там економічною, ринок сам формує свої потреби і сам розподіляє, кому виживати, кому ні. Якщо ми зараз позакриваємо все розважальне, у нас залишиться громадське, 5 і 24. Ні, я не казав закривати все розважальне. Ну, там виправданість добре, я по-іншому. Я присутність там в цих проєктах російських зірок, від яких невідомо, що чекати насправді. Тобто ми ж не перевірили громадянську позицію. Це Поряченко приїхав, постріляв, все, ганьба Поряченко. Ми навіть серіал з ним не будемо показувати, сказав канал СТВ. Окей, чуваки, а ви раніше, ну, якось не звертали увагу на змістовну частину? Що ці люди говорять? Яка в них риторика? Що ви показуєте? Формуючи, наприклад, список запрошених там медійних персонажів з Російської Федерації, ми користувалися кількома факторами. Перший – це цікавість до цієї персони нашої цільової аудиторії. Другий – це адекватність чи неадекватність цього персонажа в контексті тих подій, які відбуваються між двома країнами. Політично заангажованих людей ми, в принципі, не добирали собі в шоу. Якщо навіть хтось після цього там десь щось мнявкав в себе на сторінці, тут я вже нічого не можу сказати, тому що шоу «Хто зверху» ми відзняли ще навесні, а в ефір воно вийшло з 8 жовтня. Ну, тобто за цих півроку дуже багато чого змінилося. От, і зрештою я не виключаю, що в наступному сезоні, який в нас буде, вони теж можуть бути присутні. І не буває поганих національностей, бувають погані конкретно взяті люди. Просто там їх зараз стало дуже багато. От, на жаль, чи на щастя, я, ну, одним словом, я не вважаю, що національний якийсь момент в розважальному шоу «Хто зверху» повинен грати якусь роль. Так, я веду шоу з росіянкою,
за паспортом і, мабуть, за якоюсь там філософією. Але мені ніколи не було проблематично проводити час з Варнавою поза знімальним майданчиком, тому що це абсолютно думаюча людина, котра приїжджає в Київ надзвичайно часто, і в процесі підготовки до цього шоу, яке ми знімали навесні, я особисто попросив, щоб вона кілька разів приїхала до Києва на кілька днів. Я проводив з нею час зранку до вечора, по кілька днів поспіль водив її по Києву, вигулював, показував, розказував, притиралися, людина проймалася атмосферою, і, ну, направду, я знаю точно, що їй дико те все, що там лиється з екранів, тому що тут вона має можливість бачити на власні очі. Вона була там і в майданівські часи, в постмайданівські, там зараз приїжджала. Тому, ну, давайте підходити доволі вибірково до цькування тих чи інших людей, тому що навіть серед нашого українського шоу-бізнесу є дуже багато персонажів. Є. На які... Юрій Кот. Це насправді більше сумна, аніж варта уваги історія. Мені взагалі нічого не зрозуміло. У мене таке враження, що це не він. А хто? Я не знаю, може його хтось викрав і пише від його імені. Лапа кота? Ні, ну я просто не знаю, хто може бути замість цієї людини. Він був, між іншим, в студії Громадського тоді, коли відбулися оце побиття, він там руки зламав, але далі трансформації відбулися, як бачимо, досить дивні. Але тут же ж питання не було там, чи варто запрошувати Варнаву, я не про це питав. Тобто дуже багато їх потім з'ясовується. І добре, що ти пояснив, що ви навесні знімали, тому що глядач не знає. Він то думає, що це от зараз прямо, це ж магія телебачення. Це от я тільки включив, це значить зараз в студії. Це може бути і не запис, це прямий ефір, розумієш? Але так само ми бачимо якісь грандіозні, ну, на СТБ, там, X-Factor. І, ну, тобто, може, в мене є щось не в порядку з головою, але чоловік Оксани Марченко, я перепрошую, це та людина, яка кум Путіна, і за яку ходили колонами в Криму після його окупації. Український вибір маю на увазі Медведчука, як воно все поміж собою в'яжеться, там дружина за чоловіка не відповідає, чи що, чи де, як, що, де на якій планеті? Чекай, чому Оксана Марченко повинна відповідати за діяльність свого чоловіка? Ну, не за себе, принаймні. Ну, ні, почекай. За себе. Я розумію, що Чаушеску розстріляли разом з жінкою. Так. Так, але, ну, ми маємо переймати провідний досвід європейських країн, або досвід провідних європейських країн. Я не зовсім розумію. Французької революції, дивись, перепрошую. Якщо ти мені зараз сформулюєш, яка конкретно у тебе... там не розстрілювали, тебе... там чекай, голову відрубували. Якщо ти зараз сформулюєш, яка конкретно в тебе є претензія до телеведучої Оксани Марченко... Претензія? Так. В неї кум Путін, і вона з ним за одним столом обідає, а Путін – агресор. У мене особистої претензії немає. Вона може бути з ким завгодно. Мене позбавила цноти росіянка. Скажи, будь ласка, мені тепер що? Стати на коліна перед цими українськими жінками і перепросити? Ні, візьми балалайку в руки. Водка чи чотка відмять? Бабушка пазюрік? Ні, розумієш, там є політичний момент, як не крути. Ми зараз можемо нівелювати абсолютно. Ми зараз можемо влаштувати полювання на відьом і наламати дров. Просто починаючи там... Ні, я не кажу там... До мене є там, можливо, свої якісь претензії, питання до пана Медведчука. Але тобі не здається дивним, що у нас є Достобіса запитань до Медведчука, Януковича, Азарова і так далі, але я щось не бачу ніяких кримінальних проваджень по всіх цих людях. Ну, тобто, якщо всі наші дорогі можновладці, які зараз уряд, парламент, президент кричали з Майдану, що це злочинна влада, ну, тобто, злочинна влада. Ну, ти так інтонаційно, значить, там. Будь ласка. Значить, злочинна влада. Там, це, ну, треба було в цього, в Турчинова повчитися. Той, що чорне піднебіння. Якщо це злочинна влада, значить, це злочинці. Якщо це злочинці, їх треба садити. Щоб їх садити, по них треба відкрити справу. По кому з них відкриті справи? Хто їх веде? Які йому обвинувачення висуваються? Нема обвинувачень? Зніміть, будь ласка, з них санкції. За що ви... За що ви ввели санкції на Януковича? Єдрі вашу дивізію. Хто в цій державі його судить? Ніхто? Тоді якого чорта на нього наклали санкції? Ні, ну, тобі не здається це дебілізмом? Здається, що ви кричали, таке, що це злочинець? Я ж тобі показую, що там є невідповідність поточній ситуації, скажімо. І, я тобі зараз кажу ще одну невідповідність. Невідповідність, один, коли, чекай, ти збираєш солдатам на фронт так, допомогу. Так. Дружина
кума Путіна виходить в сукні, така як баба на чайник, і виступає, щось віщає. Я може вона робить це саме втіхаря, я не знаю. Я тобі просто кажу, приїжджає одна шоу-бізнесова зірка, яка працює чітко в Росії, всі концерти там, видзвонює мене і каже: Сергійку, під'їдь. Я приїжджаю, ця зірка дає мені 6100 доларів. Ти не скажеш зараз, хто це. Я за них наступного дня купую Nissan Patrol, який відвожу в 8-й полк, на якому їздять хлопці. І єдине, що мені ця людина каже, тільки, будь ласка, не кажи, що то я дав гроші, тому що мені там жопа. І я не скажу, тому що він приїде ще раз і знову привезе гроші, і я з них армії знову щось куплю. Тому я кажу, не можна всіх під одну грібіночку. Тому що в нас... Це було питання. Це було питання. І таких дуже багато, насправді, людей. Ти дивись, тут нема вивіски «Свята інквізиція». Ти бачиш? Та ладно! Ти бачиш? А на нема. Спині? Я покажу, що на спині там нічого нема. Це щоб не подумали, що ти щось бачив, а я щось приховую. Слухай, ні, ну це дивно, насправді, коли Скрипін каже, я не істина в останній інстанції. Ну це якось, я зараз думаю, що всі глядачі збентежені. Ну принаймні студія збентежена. Йолі Квасолі, всі замерли, ти подивись. Дивись, все. Дивись, а я тобі наводять інший приклад, глядачі. Настя Приходько, між іншим, вона сказала, що ніколи не виступатиме на території Росії з російськими артистами. Тобі інший приклад наводять. Так, да, дуже добре. Тільки перед тим скажіть мені, як часто Настя Приходько виступала там на території Росії до того, як вона це заявила? I don't know. При всій повазі до Насті Приходько. Я не міграційна служба. Я тобі не скажу. Я не Росконцерт. Я тобі скажу, що, наприклад, Сергію Притулі взагалі легко сказати, я манав весь російський шоу-бізнес, ногою я туди більше ніколи не ступлю. Знаєте що? Бо я там ніколи не виступав. Але як я мужньо тільки що і Хвацько про це заявив. Я міг би навіть ще крутіше сказати, якби навіть виступав там раз в два роки. Там є медаль для Притули якась? Та блін, ні, ну знаєш, одна справа це сказати людям... зайва медаль, то... Одна справа це сказати людям, які там раз в два роки заїжджають в Росію, інша справа вийти людині, там, яка, ну, реально там основний ринок заробляє, може допомагати. Нащо рубати таку людину на перспективу? Ну, у мене просто особисто таких є троє знайомих шоу-бізнесу, які заробляють там, а допомагають тут. Я не хочу, щоб до тих людей хтось чіплявся. Якщо їх будуть чіпляти, я перший вийду з транспарантом, заберіть свої руки геть. Сподіваюся, до цього не дійде. Ясно. Кажуть, що часто виступала Настя Приходько, ну то таке. Кажуть. Ну, пишуть, я читаю, я не знаю, бо я Настя, не знаю. Настя, ну перестань. Ну, що ти... Це не Настя пише. Не Настя. Ні, я жартую, Настя хороша дівчина, дай Боже здоров'я. І не подумав. А от тепер останнє питання. Та. Воно серйозне дуже. Що, ти вже мене виганяєш? Навіть ну, чаю та, не дали. Готуюся до вигнання. Як ти любиш, встань і йди, знаєш. Встань. Але питання в іншому. Ну, ти сам згадав про те, що от навіть українським солдатам, от, мешканки тих регіонів, які потерпають від війни, з ненавістю до них ставляться, або там неприязно ставляться. А що нам з цим робити? Ну, припустимо, війна скінчиться рано чи пізно. Дай Боже, щоб Україна лишилася тою Україною, якою була. Хоча по тому, як було, вже не буде, я це розумію прекрасно. А що з цими людьми робити? Навіть на тих територіях, які зараз є, як кажуть, звільнені, та? Але там ненависть є. І що з цими людьми робити? Як далі жити з ними в одній країні? Дивіться, я не впевнений, що я зараз скажу те, що комусь там дуже сподобається. По-перше, треба... Нема напису, бачиш. По-перше, треба повирубати геть зовсім всі російські канали, трансляцію тут. Я не знаю, там, демократично це чи не демократично. До тих пір, поки люди будуть жити в російському інформаційному полі, а воно вже давно не інформаційне, а пропагандистське, до тих пір вони будуть реально дивишся російський канал і ловиш себе на думці, чекай, а може дійсно? Ну, тобто, ти розумієш, тобі брешуть, ти тільки звідти приїхав, ти розумієш, це не так, але так грамотно, так гарно подають, так гарно працюють засранці. Слів нема. Дійсно круто працюють. Ти розумієш, ти, можливо, не бачив інтерв'ю цього Гіркіна-Стрілкова, який скаржився на те саме. Каже, я іноді включав п'ятий канал, і через 5 минут, як я його смотрел, починав сумніватися, правильно ли я делаю? Послухай, тобто інформаційна війна, вона, ну, війна. П'ятий канал не може витримати геть зовсім рівня
інформаційної війни, яку нам нав'язали сусіди. Це перше. По-друге, а що нам з ними робити? Я не знаю, потенційно підозрюю, що після того, як будуть звільнені території, треба буде просто миттєво садити дуже велику кількість людей. І причому бажано розкидувати по різних тюрмах, щоб вони там не кучкувалися між собою. Тому що відбулася певна точка неповернення. Ні одна влада і ніякий шматок землі не варті того, щоб вбивати, знищувати і так принижувати людей. Як ми іноді це бачимо у випадках, коли когось там прив'язують до стовпа, упльовують, б'ють і так далі. Причому це роблять люди різні, і чоловіки, і жінки, і на то все дивляться діти, і їх то вчать. Мені здається, що для більшості, от я зараз йду в гості до жінки, котра приїхала з Донецька, так? І вона мені каже: Сергій, нам уже, відверто кажучи, все одно, хто там буде, ДНР чи Україна, це досить поширено. Нам, аби вже перестали стріляти і щоб перестали гинути люди. Тобто є частина людей, які за Україну, є частина людей, які за свої там сепаратистські настрої, а є частина людей, які живуть по принципу: Господи Боже, не чіпайте нас, нехай це все скінчиться. Так от, коли ми думаємо, що коли ми відвоюємо ці території назад, і ми будемо мати там величезні проблеми, то мені здається, що це все-таки перебільшення. Тому що ті, хто за Україну був, так і лишиться. Ті, кому байдуже, їм так і байдуже. А ті, хто проявляв сепаратистські настрої, думаю, в більшості свої втічуть. А якщо не втічуть, будуть заарештовані правоохоронними структурами та Службою безпеки України. І пройдуть там певні кола пекла. Принаймні, так мало би бути, мені здається. Але дивлячись на те, як у нас дружно сіла вся злочинна влада, яка вільно покинула країну, я трохи в цьому сумніваюся. Ну, там є певна рація в твоїх відповідях, тому що тут ми знову повертаємося, що показує телевізор, а телевізор, я ставив це питання, наскільки доречно, тому що навіть зараз, перемикаючи канали, дивлюсь там, вже не буду їх називати, там російський серіал. Тобто воно не спиняється. Про мінтів, про російську армію, це не на українських каналах. Типа, а для чого ви це показуєте? Тобто, ви, ну як, у вас, ви дупля не відбили, що це є пропагандистське кіно? Ром, розумієш, ми зараз наступаємо на таку дуже довгу і предметну бесіду. Я розумію, що часу на громадському не так багато, щоб я про це зараз почав. Так, є наступний гість там уже чекає своєї черги. Але ми насправді зараз пожинаємо плоди абсолютно недолугої роботи топ-менеджерів українських каналів, котрі все життя вважали за краще купувати готовий, так, дешевший російський, так, продукт, ніж вкладати кошти у виробництво власного. Хоча самі вміють робити добрий продукт. Ну так всі російські серіали в нас знімаються, це для такого не секрет. У нас дешевша робоча сила, у нас дешевші локації, у нас дешевше брати в оренду апаратуру. Просто, якщо, наприклад, знімаєш ти один епізод хороший в Києві там за 50 тисяч доларів, ти його на український канал можеш продати за 30. Це не рентабельно. Але якщо ти його продаси ще в Росію, ти заробиш 100. Так? І тому зазвичай бралися російські актори, знімалося все наше, нашими силами і тому подібне. І так було завжди. А зачем мені зараз вкладати гроші в ваш проєкт? Це не рентабельно. Продюсер Валентин проснувся. Ні, ну продюсер Валентин взявся не з повітря. Я розумію. Насправді таких продюсерів на кожному каналі 100-500 чоловік. Так, яких грамотєїв від телебачення, там тобі є нагорода насправді. Тобі зробили такий медаль. І це, повір, це імпровізація, це ніхто. А що це? За усердіє, бачиш? Отаку тобі медаль зробили. Причому за усердіє. За усердіє. Усердіє. Да. Боже, ні, давайте нехай не буде не за усердіє. Власне, чесно, не планував. Тобто це недомовлено, у нас це тут так відбувається на громадському. Щоб ти не подумав, що ми готувалися там до візиту, вирізали. Вони тут тільки що на моїх очах вирізали цю медаль. Це правда. Бережи себе. Дякую, що прийшов. Дуже. За кілька хвилин цій студії Сергій Грабський. Скайп. Сергій, вернися, все пробачу. Скайп є. Скайп? Так, вже. А це не хороша прикмета повертатися? Ні, це нормальна прикмета на громадському, коли скайп є. Так. Добрий вечір. Називайтеся, ваше питання. У нас сьогодні єдиний, хто додзвонився, хто може поставити питання Сергієві Притулі, тому що ми вже завершили нашу розмову. Ваше останнє питання, прошу. Так, добрий день, мене звати Юра.
Я з Берліну дзвоню. В мене є таке питання. Там Сергія прозвучала фраза про оцю нагороду сина президента. І, тобто, мене чути? Так, чути, говоріть. 20 хвилин чекали на своє слово, то скажіть його. Так, тобто, власне, я вчора чи сьогодні дивився випуск «Stop Fake», де, власне, сказали, що оця інформація є фейк і просто, типу, неправда. І десь там хвилин 20 тому Сергій сказав, що, типу, от там президенту вручив сину свою нагороду. Тобто, що мені робити? Мені записати то в свій блокнотик гріхів нової влади чи таки викреслити його? Я тепер сижу розгублений. Це запитання до Сергія Врятули? Так. Мене звати Роман. Я зрозумів. Ви знаєте, ви тільки що дуже сильно озадачили людину, до якої ви поставили це питання. Я маю на увазі Сергія Врятули. Тому що, ну, відверто кажучи, якщо я не помиляюся, я бачу цю інформацію на «Українській правді». Я помиляюся чи я не помиляюся? Я так зрозумів, стрічки ти не відстежуєш, ти можеш дивитися громадське і більше знати. Ні, в мене просто є в закладках там кілька сайтів, на яких я сиджу кожен день, правда, один з них, і здається, я бачу інформацію там. Це сайт, якому я потенційно довіряю, і мені тепер робиться незручно перед вами. Давайте я зараз промоніторю трошки ситуацію. Може, я буквально позавчора розмовляв ще з одним депутатом, ми якраз про це обговорювали, і він не заперечив цього факту. Тобто, якщо це фейк, нічого не ясно, що ти намагався тільки що нам пояснити. Тобто ти говориш, що це так не так, що насправді медаль є, тільки не така, а інша. А якась. Ну, тобто, тільки що, хлопці з громадського ТВ, а я вважаю, що це істина в останній інстанції, сказали, що медаль є, Юра, тому Юра... Бери, значить, Юра, ручку. Брехня ЗМІ Росії, читаю, Радіо Свобода, Порошенко нагородив сина медаллю. Російські ЗМІ поширили відео, Google поміч, це теж не заготовка, та? В якому сказано, що президент України Петро Порошенко нагородив медаллю свого сина Олексія, що не відповідає дійсності. Також на телебаченні Росії лякають київським фашизмом та закликають до вбивств. А що є дійсністю? Не знаю. Те, що ми бачимо на власні очі, те, що відчуваємо на так дотик. Так от, за що я говорю, друзі. Якщо це прояв ще один інформаційної війни, котра проти нас ведеться, то ми взагалі удар не тримаємо. Тому що якщо це не відповідає дійсності, то, будь ласка, прес-секретар президента хай вийде і скаже нам, друзі, це фейк. Бо я вже заплутався за цим всім. Порошенко не нагороджував сина медалями або орденами. Про це свідчить список його указів на офіційній сторінці представництва президента України. Все. Крапка. Інцидент все. Вичерпано. Дякую. Петро Олексійович. Вірю, можете. Дякую. Це інше гасло іншої людини було. Вірю, знаю, можемо. Це Ющенко. Цей, у Порошенка жити по-новому. Спробую. Не вдається.